Каністерапія – це метод позитивного психологічного і фізіореабілітаційного впливу на людей, які цього потребують, через спеціально керованих і навчених собак. Сьогодні таку допомогу отримали пацієнти паліативного відділення Кременчуцької міської лікарні «Правобережна». Взагалі це реабілітаційний метод. Ми застосовуємо в нашому відділенні, це лише друге заняття. Ми почали сесії із каністерапії в зв'язку з тим, що психологічний стан наших пацієнтів потребував цього. І це дуже впливало на їхні фізичні показники, і для покращення фізичних показників і психологічних якостей ми вирішили, що потрібно вводити якийсь один із нових методів реабілітації. Саме представники кінологічної служби поліції у Кременчуці забезпечили пацієнтів лікарні взаємодію з чотирилапими друзями у різноманітній формі. Собака показує якісь свої навички, тобто вона там стрибає, і це вже позитивний вплив на людей. Якщо вона там підійде, її погладять, це взагалі, ну, як тактильні відчуття, вона тепла, м'яка, і це вже йде як позитивна емоція. Однак не лише для людей важлива взаємодія в рамках каністерапії. Собачка, вона дуже соціальна, вона любить контакт з людиною. І тому це такий обоюдний процес між людиною і твариною. Ця терапія здійснюється у співпраці з міжнародними організаціями та фахівцями з Полтави, що позитивно впливає на фінальний результат процедури та фізичний стан пацієнтів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.